вітаю! З вами телеканал «Відкритий» і, як завжди, о цій порі новини. Натхнення та вдалого дня вам бажають Валерія Майна і сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події понеділка та вихідних – далі у випуску. Друге життя речей. З початку нульових модна індустрія зросла майже вдвічі, а покупці збільшили попит на одяг вполовину. При цьому люди носять його у два рази коротший термін. Майже в кожного вдома багато непотребу. Найчастіше його викидають чи віддають молодшим братам і сестрам. Та що робити, коли шафа переповнена, а викидати на смітник рука не піднімається? Анастасія Вільхова розбиралася. Тепла куртка і зимові черевики, які вже ніхто не носить. Вицвілі сукні і розпаровані шкарпетки. Нерідко у шафах лежать речі, які більше не потрібні, з яких ми виросли або вже не до душі. Щоб не відправляти одяг на звалище, для нього є більш вдале використання. Вживані речі приймають соціальні служби та доброчинні організації. Одна з таких – «Червоний хрест». В рамках гуманітарної освіти ми надаємо речі, які були у вжитку. Речі приймаємо чисті, які люди можуть вдягнути і піти. Олександр – один з тих, хто потребує допомоги. Чоловік наразі на пробації. Це випробувальний термін для засуджених. Один із етапів – соціалізація у суспільстві. А оскільки грошей сьогодні в нього небагато, а серед речей у Червоному Хресті є пристойні, то можна вибрати щось, каже чоловік. Благодаря вашій службі, мені є що на світ зиму. Так мені діть нічого, так я прийшов, у мене Красний Хрест діло був. Я можу почувствувати себе повноцінним чоловіком. Таких, як Олександр, у Дніпрі до 200. Та цифра постійно змінюється, кажуть в центрах пробації. Чистих, гарних речей в людей зазвичай обмаль. А Червоний Хрест – справжнє спасіння для тих, хто вирішив стати на добрий шлях. Ми направляємо до Червоного Хреста. І дуже співпрацюємо і вдячні за надання допомоги в якості теплого одягу, теплих речей, і не тільки теплих речей, всесезонних речей, тому що ми постійно перенаправляємо своїх суб'єктів, якщо є потреба в наданні одягу. Та віддавати речі на благодійність – це півсправи. Ще в 2019 році, коли ООН оголосила початок всепланетної надзвичайної екологічної ситуації, стало зрозуміло – комфортний і безтурботний рівень життя, до якого ми звикли, під загрозою. Модна індустрія за забрудненням планети знаходиться на другому місці після нафтової промисловості. 4% усіх відходів Землі – це текстиль, а рівень споживання одягу та взуття тільки зростає. Олександра усвідомила це у 2018 році і з того часу вибрала для себе шлях Zero Waste, у перекладі «нуль відходів». Я зрозуміла, що при мінімізації, отак от, ну, мінімізувати сміття в своєму житті, це, мабуть, трохи як шлях боротьби з депресією. Тобто, в принципі, це значно покращує настрій, усвідомлення, що ти після себе залишаєш менше. Більшість одягу Олександра носить вже не перший рік. До купівлі речей жінка підходить із розумом. Цим штанням теж десь, мабуть, з 2010 року. Вельвет – теж живучий матеріал. Лижна курточка в мене десь з 15-го. Якщо якісь є що відремонтувати, це теж можна просто здавати в ремонт, не обов'язково купувати нову. Рукавичкам прям дуже багато, мабуть, з 2008-го в мене року, і мені вони дуже подобаються. І взагалі це запорука носити весь речі довго, це купувати такі, просто в які закохуєшся, з якими не хочеш розставатись. Екологічний рух з кожним днем все більше в тренді. Так, влітку всесвітньо відомий бренд Kanye West Easy представ колаборацію, де головною стала модель куртки із переробленого нейлона. H&M приймає речі на переробку для виготовлення нового одягу із старинної сировини, а бренд Converse створює кеди з перероблених пластикових пляшок. Та не тільки бренди вітають екологічний рух. Світові зірки насураються вийти на червону доріжку у старих сукнях, а Анджеліна Джолі навіть вбирає у свої вбрання і власних дітей. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 7 тисяч нових ковід-хворих в Україні за минулу добу. Ушпиталили 2,5 тисячі пацієнтів. Від ускладнень корони померли 326 людей. У той час здолали недугу понад 10 тисяч українців. Найбільше випадків, окрім Дніпропетровщини, у Миколаївській, Запорізькій та Донецькій областях. Наш регіон за минулу добу – антилідер за кількістю хворих – плюс 864. Померли 59 людей. Разом з тим уже майже 2 мільйони. 82 тисячі людей на Дніпропетровщині вакцинувались. Обидві дози отримали понад 907 тисяч людей. З 9 грудня набуває чинності наказ про розширення переліку професій, для яких вакцинація є обов'язковою.
Цього разу мова про працівників підприємств, установ і організацій, що належать до сфери управління центральних органів виконавчої влади. Працівників установ та закладів, що надають соціальні послуги, закладів захисту прав дітей, реабілітаційних закладів, працівників підприємств, що мають стратегічне значення для економіки та безпеки держави, «Укрпошта», «Укрзалізниця» та інші. У Кам'янському рятувальники під час ліквідації пожежі виявили тіло 63-річного чоловіка. Пожежники встановили, що займання виникло в спальні двокімнатної квартири. Можливо, загиблий палив у ліжку. Обставини трагедії з'ясовуються. А у Дніпрі ДСНСники врятували жінку із задимленої квартири. Пожежа сталася в будинку на житломасиві Тополя-3. На стукіт у двері вогнеборцям ніхто не відчиняв, тому надзвичайники зрізали замок, винесли постраждалу із задимленого помешкання та передали її медикам. Аварія поблизу селища Чумаки. Зіткнулись 4 автомобілі. Водій легковика ЗАЗ «Сенс» в'їхав у «Хюндай», який стояв на узбіччі. Його відкинуло вбік і вдарило у 2 автівки. Водія ЗАЗ затисло в деформованому кузові легковика. Його з понівеченої автівки діставали рятувальники. В аварії постраждала й 10-річна дівчинка, що була у «Хюндай». Її госпіталізували з попереднім діагнозом струс головного мозку. Знадобилася допомога рятувальників і в селищі Кринич Кам'янського району. Водій Део Лано злетів з дороги та врізався у дерево. Автомобіль сплющило і в салоні затисло водія. Надзвичайники деблокували 35-річного чоловіка та передали медикам з кількома переломами. У Дніпрі триває будівництво метрополітену. Станція Театральна вже на фініші, на черзі – музейна. Вона найглибша, знаходиться на глибині 72 метри. Там вже кілька тижнів кипить робота на всіх 4 стволах. Станція складається із 2 частин – платформна та вестибюль. Закінчити всі роботи на станції музейна будівельники планують до 2024 року. Уже строители зашли на территорию станции с восточной стороны и сейчас идут на уровне блока технических помещений. То есть самого центрального зала станции еще пока что нет. Пока что они сейчас идут на территории, вот именно где будут технические помещения. А со стороны 15 БИС, это ствол, который напротив атриума, там тоже уже вплотную подходят к станции. И буквально через месяц-два, я думаю, уже начнут заходить на территорию станции с западной стороны. То есть 16 БИС и 15 БИС будут строить станцию с двух сторон. Під Дніпром півсотні новобранців Нацгвардії урочисто присягнули на вірність Україні. Захищати суверенітет і недоторканність держави поклялися призовники із Хмельницької, Чернівецької, Одеської та Волинської областей. Після проходження повного курсу первинної військової підготовки хлопці відправляться для подальшого проходження військової служби до Дніпровського полку охорони громадського порядку і до військової частини 3054. Через червону зону цього річ урочистості пройшли без родичів, гостей і показових виступів. Хочу привітати молодих хлопців, які сьогодні склали військову присягу на вірність українського народові. Цей складний час для нашої держави хлопці здійснили свій громадський обов'язок і вступили на військову службу. Наше головне завдання, щоб хлопці після служби строкової повернулися додому живими та неушкодженими. Солодкий борщ. Дніпровський кондитер Дмитро Никифоренко випікає надзвичайні торти. У вигляді органа, космічного корабля, дракона і навіть сала. Втім, знаменитим чоловік став завдяки торту у вигляді каструлі з борщем, з черпаком, кришкою, хлібиною, чесником та цибулею. Ідея не моя. Ідея клієнта, який заказав мені цей торт. Это внучка заказывала для бабушки, для своей любимой тортик. Она меня попросила: Дима, вот хочу вот что-то вот такое вот. Вот чтобы там хлеб лежал, лук лежал, чеснок, вот, кастрюля с борщом обязательно, вишенки, чтобы были нарисованы. У бабушек у всех же были кастрюльки белые, то с вишенками. У меня люди писали даже в интернете: у меня точно такая же, только со смородиной. Высылает мне картинку своей кастрюли.
Сюжет про те, як кондитер робить свої шедеври і з чого все почалося, дивіться у випуску новин о 18:15. Це була остання інформація на цю годину, і сьогодні, 22 листопада, у світі відзначають День сина. І хоча свято неофіційне, це зайвий привід привітати синів, подякувати батькам і провести цей день у сімейному колі. А ще більше новин на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим, і нехай всі новини будуть добрими.